Олександр Неділько – талановитий хірург, люблячий чоловік та батько. З перших днів війни добровільно вступив до медичної роти, але постійно був в зоні бойових дій та рятував інших захисників одразу на полі бою. Але Олександр мав проблеми зі здоров'ям. І 11 грудня у Харківській лікарні його серце зупинилося. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання з героєм. Сьогодні цей день ми в останній путь провожаємо нашого земляка, нашого побратима. Капітана Неділька Олександра Миколайовича. Він був дуже талантливий хірург. Коли прийшла біда, коли на нас напала оця орда, він прийшов до нашого РТЦК та був мобілізований, направлений в одну із бойових частей. Там він оперував прямо на полі бою. І в ході нещасного випадку так сталося. Він помер. Провести Олександра в останню путь прийшли його колеги, однокласники, близькі та рідні. В пам'яті кожного, хто знав Олександра, він залишиться доброю, талановитою людиною, завжди готовою прийти на допомогу. Він був дуже чуйний, він завжди приходив на допомогу. Тільки тут ще його й не зови, а він вже готовий прийти на допомогу. Він, отак, для людей він був дуже чуйний. Для дружини він також був, Наташа, для неї він був і друг, і чоловік, і подруга, і все в одному лиці. Його шкода, що він помер, але скільки він людських життів спас іще. Мені тих хлопців теж зараз залишилися без хірургічних рук. Це теж дуже боляче. Це була дуже світла людина, і сім'янин, і як батько. Це замінити ніхто його не зможе родині. Це велика втрата і взагалі для нашого місця, як хірурга, як людина. Як ми будемо завжди пам'ятати і чи можемо будемо завжди з родиною. Кременчужани провели загиблого героя, схилившись на одне коліно. Поховали Олександра Неділька на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави. Вічна пам'ять і шана захиснику. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.